Є знижки на Цитрік. 20% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. 22 квітня росіяни вкотре обстріляли Харків. Цього разу рашисти знищили телевежу, і поки одні ліквідовують наслідки, знищився українець, чолов'яга, ім'я якого на слуху, який порадів ворожому удару. Абсурд у тому – це чолов'яга, священник ПЦУ. Про скандал, який отримав лозунг «Падре, ви серйозно?» і чому нічого не буває вні політики, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кадри, як телевежа в Харкові летить донизу, облетіли всю країну. Це наслідки російського удару 22 квітня по місту. В цю телевежу рашисти цілилися вже не раз. Таким чином харків'ян окупанти хочуть залишити без телебачення, інтернету та зв'язку. І почати накачувати людей російською пропагандою. Але не вдалося. Вже 23 квітня очільник обласної військової адміністрації Олег Санігубо повідомив, що має оптимістичні прогнози щодо роботи телевежі. Що стосується, скажімо так, того функціоналу, який несла ця вежа, то ми наразі вже приступили до, скажімо так, усунення тих наслідків, які ми маємо на сьогоднішній час. Це ускладнення фактично цифрового телемовлення, однак альтернатива є. Тобто це і фактично через інтернет, тобто телебачення, це відповідно телебачення кабельне, що знаходиться у більшості, скажімо так, мешканців міста Харкова, прилеглих фактично територій. Це супутникове так само, тобто телебачення. Ну, а стосовно того телезв'язку, який отримували по, скажімо так, пристроям Т2, то, звичайно, що ми зараз там будемо думати і вже фактично приступили до усунення наслідків. Я думаю, що найближчим часом ми, відповідно, будемо мати по цьому напрямку позитивний результат. І поки одні беруться ліквідовувати наслідки, знаходяться ті, кому смішно. А найабсурдніше, знайшовся цей кадр серед українців, причому досить відомий. Мова йде про священника Православної церкви України Олександра Дедюхіна. Він пожартував щодо харків'ян, які залишилися без доступу до телемарафону, після чого і загримів у скандал. Відповідний допис священник опублікував у Фейсбук. Повідомляють, що кляті вороги у Харкові пошкодили найсвятіше – телевежу, яка транслювала телемарафона. Ужас! І що тепер мудрому народу робити? Звідки дізнаватися правду? І хто б як не ставився до марафону, священник прогадав. Його ж жарт обернувся проти нього. Адже користувачі мережі не оцінили гумору служителя церкви і назвали його моральні та інтелектуальні якості сумнівними. Хто-небудь, передайте пану Дідюхіну, що пан є латексний виріб сумнівних моральних та інтелектуальних якостей. А, ну, можете ще те, що вежі в народі інколи використовують для спостереження зв'язку, оповіщення та постановки радіоперешкод. Зовсім уродженець РСФСР без масажу обличчя форму втрачає, я бачу. Щойно прочитав. Як відомий українець радіє тому, що росіяни роз... телевежу в Харкові. Тепер я бачу все. Там стояла апаратура, яка попереджувала нас хоч за 30 секунд до прильоту. Зараз цим буде складно. Блін, я в шоці з цих усіх українчиків. Але щойно священник хлюбнув хейту, як тут же видали пост. Але таке вирішення проблем у нього не вперше, адже Дедюхін і прославляється далеко не вперше. У 2021 році спалахнув скандал після його допису про жінок та їхнє право на аборти. Він назвав борців за право жінок робити аборти недорозвинутими особистостями. Священнослужитель висловлював переконання, що жінка не має права робити аборт, якщо дала згоду на сексуальні стосунки. Також у своєму пості Дедюхін вжив вислів «не схоче, кобель не вскоче». Проте після хвилі обурення у соцмережі Дедюхін знову ж таки швиденько підчистив цей допис, а звучав він в оригіналі ось як. Коли недорозвинуті особистості ходять з транспарантами на кшталт «моє тіло, моє діло», як людина, що поважає свободу інших, я, в принципі, можу частково з цим погодитися. Тобто, якщо ума нема, то можеш імплантувати собі роги, не стригти нігті. Отут це справді твоє діло. Коли твоє діло починає обмежувати свободу іншого, це перестає бути лише твоїм ділом. Ну а ще Дедюхін дає геніальні поради, що люди не мають вмирати в погану погоду, бо йому неприємно в таку погоду працювати. Цей скандал теж спалахнув у 2021 році, тільки вже у грудні. «Грошей не давай, дай поскандалити», називається.
Бережіть себе, бо ховати вас в таку погоду приємного мало. Неможливо не нагадати і це. Неділя. 20 листопада 2022 рік йде 270-й день повномасштабної війни. Помирають військові і цивільні, діти, жінки, старі. І ясно, що українці усім нутром ненавидять Росію, росіян, Путіна і все, що взагалі має відношення до російського. Аж тут падре знов влазить зі своєю думкою, мовляв, українцям настав час зупинити свій потік прокльонів у бік Росії. Знаєте, парафіяни, мені дуже не подобається ваш духовний стан. Я розумію, що все можна пояснити об'єктивними причинами, ворогами, ватниками та корисними поруч. Але кількість прокльонів, що лунає з ваших вуст, а головне, з ваших сердець, все зашкалює. І не потрібно казати, що ви маєте право, що всі ваші прокляття на адресу справедливі та оправдані, що інакше ви не можете, що це вони винуваті, а ми ж такі білі та пухнасті, нас просто довели до такого стану і так далі, і тому подібно. Воно так не працює. Працює не прокляття, а благословення та любов. Такий духовний закон, бо Бог є любов, іншого Бога немає, а бісам ми, на відміну від адептів РПЦ ФСБ, не вклоняємось. Ми маємо любити ворога, любити в такому сенсі, що не розповідати, якими язвами він має покриватися, та в яких котлах у пеклі має варитися, а бажати нашим ворогам швидше зустріти Бога. Яким чином? То вже інше питання. Всім потрібен Ісус, а якщо нашим ворогам він доходить лише через шрапнеть від хаймарсів, то вже таке. Але повторюся, наше завдання не проклинати, а благословляти, бо прокляття потім в нас живуть. Наші прокляття. Ви чуєте? Ми маємо любити ворога. Пан Олександр перегрівся у грудні тоді чи як? Хоча було й таке, коли Дедюхін також казав, що вбивати окупантів, які прийшли на нашу землю, щоб чинити вбивства, насильство та мародерство, не є гріхом. І якщо у вас в голові не вкладається, як так, що священник потрапляє у такі скандали замість того, чим він має займатися за покликанням душі, то все набагато простіше, ніж здається. Олександр Дедюхін – відомий священник ПЦУ, а ще блогер. Ще до отримання Томосу 2019 року він навіть їздив з екс-президентом Петром Порошенком до Стамбула до патріарха Варфоломія. Ну а ще він же депутат Полтавської міської ради від партії «Європейська солідарність». А у 2023 році до усіх своїх регалій додав ще одного керівника прес-служби Полтавської міської ради. А ось як це рішення пояснив секретар міськради Андрій Карпов. Чому саме він? Тому що Олександр Дедюхін чудово володіє засобами комунікації, месенджерами та іншими засобами налагодження зв'язків. Він блогер та священник, вміє доносити необхідні смисли. Він заряджений позитивом. Словом, на всі руки майстер. А що ви думаєте про скандали з священником? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. ДНПзація Росії продовжується. В ніч проти 24 квітня рашистам було не до сну. Невідомі БПЛА атакували одразу два об'єкти в різних областях РФ. Смоленський НПЗ та Воронезьку нафтобазу. Приголомшливі кадри палаючої Росії, а також розкриття інтриги, хто бомбив Смоленськ, як удари по російській нафтопроробці впливають на її економіку та чим можуть вже скоро відповісти рашисти. Покажу і розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це стерне. Что говорят? Нет, это не так. Утро начинается, не с кофе. А що ж трапилося? Правильно, кажуть, що дивитися вічно можна лише на три речі. Як палає Росія, як тоне Росія, і як рашисти здивовано дивляться на результати своєї СВО. Цього разу справедливість у вигляді невідомих, але дуже точних БПЛА завітала у Смоленську область. Вони прилетіли в Ярцівський район, де розташований місцевий нафтопереробний завод. Очевидці кажуть, що чули щонайменше 4-5 вибухів. С той стороны, да? Ну, вокруг вот так. О, еще один.
нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь, еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Небольшая, но все же таки. Яртовск, НПК. НПК. Дякую цим операторам за класні кадри і дуже важливу інформацію просто зі Смоленщини. Я впевнений, за таку роботу вони заслуговують на особливу винагороду. У ФСБ точно це зацінять. Перевірених даних про пошкодження смоленського НПЗ поки немає, але можна впевнено сказати, що не працюватиме він ще довго, адже там горіло і зранку. День уже настав, а завод досі палав. Відзвітувався про ситуацію на заводі і губернатор Смоленської області РФ. По уточненной информации, в результате атак украинских БПЛА жертв и пострадавших на местах происшествия нет. На текущий момент спасательные и правоохранительные службы ликвидируют последствия и устанавливают все обстоятельства происшедшего. Як повідомляють у російському Міноборони, вночі 24 квітня їх країну атакували одразу аж 8 дронів. І всі, ви не повірите, збили. 3 над Курською областю, по 2 над Білгородською та Воронезькою, а також 1 над Смоленщиною. Звісно, всі їм повірили. Особливо у Смоленську та Воронежі. Туди теж прилетів БПЛА і знову по величезному нафтосховищу. Этот не жахнули. Вон там-то уже тушить начинают. Да, вон тех не бахнули. Как тепленько. Як пише телеграм-канал «Астра», нафтосховище було не єдиною ціллю для дронів. Один із них нібито цілив по військовому аеродрому Балтімора, але начебто не долетів. Його збили зовсім поблизу. Уламки впали за Воронежем. Також пишуть, що ще один безпілотник прилетів і на Липецький тракторний завод. Він хоч і тракторний, але не зовсім. ЛТЗ відомий в Росії в першу чергу тим, що виготовляє гусеничні шасі для ЗРК С-300. І не тільки. Рашисти до 22-го року цього ніколи не приховували, тож у мережі повно фото російських воєнних тягачів, як то кажуть, «made by ЛТЗ». Вкотре щось прилетіло і на Новолипецький металургійний завод, який працює на російську оборонку. Тепер він точно зупиниться. Два кислородних блока встановлені на Новоліпецькому металургічному комбінаті після атаки БПЛА. Розрушено здання кислородної станції. Ночью два безпілотника врізались в здання кислородної станції НЛМК. Здання частично розрушено, встановлені два кислородних блока комбіната, сообщають істочники «Астра» в екстрених службах Липецької області, а пострадавших неізвісно. Главная задача кислородных станций на металлургических производствах – обеспечение производства необходимым количеством сжатого воздуха. Як повідомляє низка українських ЗМІ, нова дронова атака на РФ – справа рук СБУ. На уражених паливних об'єктах РФ зберігала 26 тисяч кубометрів палива для двигунів. За словами джерела УП, в ніч на 24 квітня «Роснефть» не дорахувалася двох баз зберігання та перекачки паливно-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцево і Роздорове Смоленської області РФ. За словами нашого співрозмовника, ця бавовна розквітла завдяки дронам СБУ. Удари працюють краще за будь-які санкції. Саме так експерти оцінюють ті збитки, яких Україна лише за кілька місяців завдала російській економіці, атакуючи рашистський НПЗ. Як передає BBC, лише за березень дрони СБУ били по 14 паливних об'єктах у РФ. За підрахунками Reuters, вибили таким чином аж 14% усіх потужностей Кремля. Аналітики Інституту вивчення війни порахували, скільки втратила РФ за ці місяці. До речі, там наводять цікаву деталь. Україна б'є по російських НПЗ у європейській частині РФ, а потопи, які вже кілька тижнів накривають Сибір і Урал, шкодять роботі тамтешніх підприємств, в тому числі і кількох нафтопереробних гігантів. Оце так комбо. Як повідомляє ESV з посиланням на Bloomberg, станом на середину квітня Росія переробляла 5,22 мільйона барелів сирої нафти на добу, що на 10 тисяч барелів менше середнього показника на початку квітня. При цьому з січня РФ переробляє 1,23 мільйона барелів сирої нафти на день на НПЗ, які Україна раніше атакувала дронами.
Це на 280 тисяч барелів на день менше, ніж до початку ударів ЗСУ наприкінці січня 2024 року. Станом на 2 квітня атаки українських безпілотників вивели з ладу 14% усіх нафтопереробних потужностей у Росії. Повінь в Оренбургській області 7 квітня спричинила виведення з ладу Орського нафтопереробного заводу. Але Reuters писали, що 23 квітня ЦНПЗ вже відновив роботу в повному обсязі. Зменшення російських нафтопереробних потужностей, ймовірно, змусило Росію на початку квітня імпортувати бензин з Казахстану та Білорусі, щоб вирішити проблему дефіциту та спробувати запобігти зростанню внутрішніх цін на бензин. Хоча немає жодних ознак того, що обмеження виробництва російського бензину є суттєвим для вартості на міжнародному ринку, зазначили аналітики. Нагадаю, що у США просили СБУ та ГУР не бити по російських НПЗ, бо це нібито може вплинути на світові ціни на енергоносії. На цьому наголошував, зокрема, і міністр оборони США Ллойд Остін. В свою чергу президент Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю відповів, що Україна б'є по російських НПЗ у відповідь на масовані удари по українській енергетиці. До того ж, камікадзе, які нищать НПЗ українського виробництва, тому ніхто не зможе заборонити українським розвідникам бити ними по ворогу. А от міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба 15 квітня взагалі заявив, що Україна не слухатиметься Америки, якщо вона не даватиме Києву необхідної допомоги. Зазначу, що на той момент Конгрес ще не погодив виділення Україні 61 мільярда доларів на 2024 рік. А як думаєте ви, чи варто Україні продовжувати бити по російським НПЗ? Напишіть про це у коментарях. Українцям не варто забувати і про власну безпеку. Моніторингові пабліки публікують нові супутникові знімки російського військового аеродрому «Енгельс-2», де базується стратегічна авіація ВКС РФ. Там фіксують скупчення літаків, що може свідчити про підготовку нового масованого ракетного удару по Україні вже найближчими днями. Підготовка Ту-95МС до ракетного удару триває. Зараз на аеродромі «Енгельс-2» знаходяться 6 Ту-95МС, 1 Ту-160, 1 Ту-22М3. До речі, Ту-22М3 повинно було бути 2, але одна чомусь не долетіла. Не виключають посилення обстрілів України і аналітики з Інституту вивчення війни. На їхню думку, рашисти спробують завдати якомога більших руйнувань в Україні, поки ЗСУ не отримали всю необхідну зброю від союзників, зокрема і ракети для ППО. А як ви ставитесь до таких заяв і застережень щодо нових масованих ударів по Україні? Напишіть нам про це у коментарях, а також підписуйтесь на канал і ставте лайки. Залишили без паспортів. Українцям за кордоном не видають документи. Точніше, військовозобов'язаним українцям. Невже мобілізація дістанеться і до них? За кордоном розлючені українці штурмують центри видачі паспортів. Про те, як далі можуть розвиватися події, чи законним є припинення надання консульських послуг, які саме послуги наразі недоступні, та чи депортуватимуть чоловіків до України. Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Як грім серед ясного неба, 23 квітня стало чорним днем для українських чоловіків за кордоном. Українська влада видала розпорядження щодо призупинення надання консульських послуг усім чоловікам від 18 до 60 років, що перебувають за кордоном. Таке рішення не на жарт розлютило суспільство, я вже не кажу про тих чоловіків, які напередодні прийшли до установ за кордоном, де мали подати документи на продовження паспортів або ж отримати нові. Шалені черги з розлючених чоловіків та їхніх родин, напруження, яке росте кожну хвилину, нерозуміння чому та що далі. Ймовірно, і працівники центрів видачі паспортів також не знали, що буде далі, бо ніяких пояснень надати не могли. Що буде далі? Ви отримаєте? Що ми чекаємо? Зранку тут документи, йди в Україну, ти, блядь, служи.
Повідомляли, що система за кордоном не працювала тільки для чоловіків, а от жінки та діти могли отримати або подати документи на отримання закордонного паспорту. Хоча у мережі з'являлися відео, де і жінки нібито залишилися без документів. Ви давайте мені документи. Я не вийду отсюда, поки ви мені не видасте документи. У вас тут інтернет робить. І верифікація, звісно. А що, можна ще попросити чашечку кофе і круасанчик? Желательно з Франції. Віддавайте наші документи, не треба мене знімати. Улыбнись, кохана, улыбнись. Або гроші віддавайте, або паспорта віддавайте. Нема питань. В свою чергу, чоловіки також намагалися хоча б отримати вже готові паспорти, але марно. Їх також не видавали. Коротше, дивіться, ребят, вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити подаватись. І от такі от чіллаути. Нагадаю, що в документі, який і спричинив весь цей нездоровий двіж, зазначено, що надання послуг призупиняють з урахуванням пунктів 6 і 16 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, що триває. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації, який був оприлюднений 17 квітня та набуде чинності у травні. З метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів, доручаю від 23.04.2024 тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Пізніше міністр закордонних справ Дмитро Кулєба прокоментував інформацію про надання послуг військовозобов'язаним чоловікам за кордоном. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас, в умовах повномасштабної російської агресії, головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює, віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності. І тільки під вечір 23 квітня, після шалених черг та скандалів з працівниками центрів видачі паспортів за кордоном, МЗС опублікувало роз'яснення щодо обмежень консульських послуг для чоловіків. З ними можна ознайомитись на сайті міністерства. У МЗС запевнили, що припинення консульських послуг – це тимчасовий крок, і всі українські чоловіки, що перебувають за кордоном, зможуть отримати паспорти, однак після уточнення військово-облікових даних. Заяви перестали приймати з 23 квітня. Це рішення – тимчасовий крок, обумовлений необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Всі заяви, які громадяни України подали до консульських установ до 23 квітня, розглянуті і опрацюють у повному обсязі. Тимчасово не будуть приймати лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності.
Обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Після набуття законом про мобілізацію чинності 18 травня процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Чоловіки у віці від 18 до 60 років після оновлення даних військового обліку в ТЦК із дійсними військово-обліковими документами матимуть доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Якщо особи чоловічої статі потрапить у надзвичайну ситуацію, ДТП, стихійні лиха за кордоном, то співробітники консульської служби надаватимуть необхідну консульську допомогу в повному обсязі. Отже, надання послуг припиняється тимчасово, доки інформаційно-комунікаційні системи МЗС України не будуть змінені відповідно до закону про мобілізацію. Так, наразі консульства не надають наступні послуги українським чоловікам віком від 18 до 60 років за кордоном. Послуги, які наразі недоступні – взяття на консульський облік, оформлення та заміна закордонного паспорта, внесення даних про дітей до закордонних паспортів батьків, отримання або відмова від громадянства, оформлення віз, обмін посвідчень, свідчення водія, засвідчення документів та нотаріальні послуги, соціальні виплати, оформлення документів на постійне проживання за кордоном, реєстрація актів цивільного стану, народження, реєстрація та розірвання шлюбу, реєстрація смерті, реєстрація зміни імені. В свою чергу правозахисники б'ють на сполох і кажуть, що такі дії української влади не зовсім коректні. Оскільки закон про мобілізацію ще не набув чинності, тому посилатися на його норми і призупиняти надання консульських послуг не є правильним та порушує права людини. Юристи і правозахисник Олександр Павліченко розтлумачив, що не так з обмеженням роботи консульств для українців прозовного віку, що перебувають за кордоном під час війни. Про це він зазначив в ефірі Суспільного у телемарафоні «Єдині новини». Закон не вступив в силу. Нагадаю, що при кінцевих положеннях цього закону записано, що він вступає в силу в більшості своїх частин через місяць після дати опублікування. Тобто фактично йдеться про 17 травня 2024 року і ще 8 місяців щодо двох окремих положень частин, які стосуються ВЛК. І посилатися на правову норму, яка не чинна, з тим, щоб обмежувати в правах людей, які користуються цими правами на законних підставах, як на мене, це просто розписуватися у власній правовій некомпетентності. Це перше. І тут проблема, що це все демонструється на рівні держави. Ми розуміємо, що є проблема з мобілізаційним процесом, є проблема з тим, щоб намагатися повернути чоловіків призовного віку до України. Але давайте подивимося на взагалі цю процедуру, як вона передбачена. Йдеться про те, що чоловіки мають оновити свої персональні дані, тобто фактично з'явитися або очно, фізично до територіальних центрів комплектування і пройти відповідно ВЛК, або ж якщо буде створено оцей кабінет військовозобов'язаного, якого ще немає. Тобто це ми говоримо, що буде створено, буде встановлено законодавче регулювання і виписані всі процедури і принципи, але до того накладається ембарго. Тобто пам'ятаємо, що це фактично процес, який розпочався з кінця 2023 року, коли, м'яко кажучи, гальмували всіх чоловіків призовного віку прикордонники при намаганні виїхати за межі України, навіть на законних підставах. Тому що виїздити на незаконних підставах через прикордонний пункт пропуску було неможливо. Тобто ці гальма працювали, і на сьогоднішній день включилося таке велике гальмо, яке є, м'яко кажучи, неправовим. TSN.ua запустив опитування, чи призведе припинення надання консульських послуг чоловікам до того, що українці не повертатимуться до України та прагнетимуть отримати громадянство іншої країни. Переважна більшість опитаних вважає, що припинення надання консульських послуг таки призведе до того, що українці не захочуть повертатися до України та будуть намагатися отримати
отримати громадянство іншої держави. Були й ті, хто відповів, що українці таки будуть мати бажання повернутися до України, однак цей відсоток надзвичайно малий. А що думаєте ви щодо заборони консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном? До чого це призведе? Напишіть нам у коментарях. Своєю думкою про те, до яких наслідків може призвести розпорядження української влади призупинити надання консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають за кордоном, поділився і юрист та правозахисник Олександр Павліченко. По-перше, не буде повернення цих чоловіків в Україну. Це просто Україна, так би мовити, вириває певний рів між собою і цією групою українського населення, яке ідентифікувало себе як українські громадяни, і воно хотіло продовжувати ідентифікувати. Давайте згадаємо про дві категорії. Це перша, ті, що виїхали на законних підставах, вони мають законні підстави знаходитися за кордоном в силу тих визначених, скажімо так, чітких категорій, які дають відтермінування або звільняють від призову навіть у воєнний час. І та категорія друга, яка виїхала незаконно, тобто є частина, давайте визнавати, є частина, яка вдавалася до маніпуляцій якимись, скажімо, через корупційні складові, через якісь документи фальшиві і таке інше. Чому збагачувалися наші військові і будували вілли в Італії, в Іспанії, відповідно. Це були корупційні всі оборудки, які наслідками було збільшення цих чоловіків за кордоном. Власне, ця категорія так само не буде повертатися навіть під ризиком пане того, Олександр, що їм не видадуть ці українські паспорти. Олександр. Нардепи також почали критикувати рішення МЗС. Відмова у консульських послугах відріже українців на 10 років від країни. Таку гучну заяву зробив у парламенті Дмитро Разумков. Хто встигне зараз, він отримує паспорт, а хто не встигне, він на нього плюне та отримує паспорт іншої держави. І ви втратите ціле покоління. В свою чергу, оборонний комітет Верховної Ради хоче викликати керівництво МЗС для пояснень щодо свого рішення призупинити надання консульських послуг чоловікам за кордоном. Про це повідомила членкиня комітету Соломія Бобровська. Вона назвала рішення МЗС напівзаконним і вважає, що воно має сумнівний результат, адекватність і зміст. Я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали. Але за 3 місяці фактично незаконно видали чи напівзаконно видали таке розпорядження, яке має дуже сумнівний результат, адекватність і зміст. Нагадаю, що доли українських чоловіків за кордоном під час війни почали перейматися вже давно. Гучні заяви щодо можливої мобілізації військовозобов'язаних, які перебувають не в Україні, лунали з вуст і українських, і закордонних політиків. Ця тема неодноразово висвітлювалася у вітчизняних та закордонних ЗМІ. Гостру заяву щодо призову українських чоловіків за кордоном зробив і президент Володимир Зеленський. Чоловіки мобілізаційного віку мають бути в Україні, підкреслив президент. Зеленський заявив, що на одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і не на фронті, а працюєте та платите податки, то ви так само захищаєте державу. Але якщо ви за кордоном і ви призовного мобілізаційного віку, і ви не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. І 2 роки б'ються наші хлопці. І у цей час, я скажу вам відверто, є люди, які поза правил або поза закону перетинали кордон. І це питання, що це, ну, це питання до цих людей, до цих чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава України. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само
боронити державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призивного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні, або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну. ЄС має призвати українських чоловіків, які поїхали за кордон. Таку гучну заяву зробили у Бундесфері ще минулого року. Суть України в тому, що, наприклад, в Європейському Союзі їх більше 600 тисяч. Способних к воєнній службі українських мужчин уклоняються від воєнної служби. Тільки в Германії 220 тисяч. І це, звісно, помогло би облегчити положення солдат на передовій. Но вони також помогли би родині в підтримці Красного Креста, в розчистці завалів, в пожарній службі, в гражданській підтримці. Так что мы, немцы, тоже должны обратиться с призывом к молодым людям, способным к военной службе. Европейский Союз тоже должен это сделать. 600 тысяч. Молодые люди и только 200 тысяч. Германия, Германия. Это было бы более 10 дивизий только в Германии. Хоча потім з'явилася інформація, що уряди європейських країн не будуть змушувати українських чоловіків, які зараз перебувають не в Україні, долучатися до ЗСУ. Зокрема, відповідну заяву зробив міністр юстиції Німеччини Марко Бушман, повідомляє РБК Україна. Примушувати людей виконувати військову службу або проходити військову службу проти їхньої волі – це не наш випадок. За його словами, якщо влада України захоче призвати в армію чоловіків, які залишили країну, це не матиме практичних наслідків для українців, які живуть у Німеччині. Для мене неможливо уявити, як ми можемо примушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що згідно з нашою конституцією, громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі. Про призов за межами України говорив і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Дивіться, знову ж таки, я, оскільки був учасником дуже багатьох зустрічей на рівні ставки і так далі, то я чув, про що говорили військові. Це аргументи, з якими теж треба погодитися. Безумовно. Тому що у нас є обов'язок захищати вітчизну. Цей обов'язок чітко визначений в Конституції України. І цей обов'язок стосується кожного громадянина України. Не того громадянина, який залишився в Україні, не того громадянина, який зараз на передовій, а кожного громадянина України. І я хочу, щоб ми просто відіслали себе, наприклад, до Ізраїлю. Ви пам'ятаєте, наскільки жорстко там питання було поставлено, що якщо ти не повертаєшся, ти взагалі можеш втратити громадянство Ізраїлю, тому що це обов'язок громадянина. Мені здається, що версія, яка запропонована урядом в цьому законопроекті, вона нам набагато м'якша, але особа, яка не виконує свій основний обов'язок, вона має отримати якусь реакцію з боку держави. Тому мені видається, знову ж таки, це початок дискусії. Це початок дискусії. Я дуже сподіваюся, що ми вийдемо на правильне рішення. Неодноразово про військовий облік за кордоном писала і скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Вона зазначала, що цей процес має визначатися Кабінетом міністрів України. Колишній секретар РНБО пан Данілов також застерігав українських чоловіків, що не варто бігати від мобілізації, навіть якщо ви за межами рідної України. Люди, які перебувають на фронті, перебувають на першій лінії, вони потребують відпочинку. Вони потребують певної, скажімо так, от системи, яка була запропонована під назвою ротація. Для цього ми маємо мати додаткове наших військових, але це не значить, що це має відбутися там за місяць, за півтора, за два. Це на наступний рік є таке бачення у військових, тому тут, скажімо так, треба розуміти, що це відповідальність всіх, перш за все, і людей, які
мають призивний вік, що вони мають не уклонятися і не бігати десь там по закордонах від мобілізації. От. А от міністр оборони Рустем Умєров навіть закликав українських чоловіків, які виїхали за кордон, прийти до призовних пунктів та мобілізуватися. І хоча мова йшла про запрошення, він нібито натякнув на санкції. Про це написали відомі німецькі видання, а в Україні, звичайно, репостнули цю новину. Міністр оборони Умєров заявив, українці 25-60 років, які проживають у Німеччині та інших країнах, повинні будуть з'явитися до призовних пунктів ЗСУ. І хоча наразі мова йде про запрошення, він натякнув на можливі санкції для ухилянтів. Потім зазначили, що слова міністра оборони перекрутили. Як виявилося, говорив він виключно про обов'язок кожного українського чоловіка захищати батьківщину. Таку заяву в ефірі телемарафону зробив Іларіон Павлюк, керівник управління преси та інформації Міністерства оборони. Громадяни України, неважливо від того, вони в Україні чи за кордоном, мають обов'язок захищати Україну під час війни. І чоловікам призивного віку і справді слід подумати про долучення до Збройних сил України, приїхати в Україну і долучитися. Рівно це. Якщо що стосується механізмів рекрутингу, ви можете подати заявку онлайн. І це варто зробити більше з-за кордону, коли ви шукаєте собі певне застосування в Збройних силах. Але що стосується, наприклад, ВЛК, все одно треба її проходити в Україні. Нагадаю, нардеп Федір Веніславський зазначав, що механізму, який би змусив громадян України повернутися, якщо вони цього не хочуть, якщо вони легально перетнули державний кордон, і якщо щодо них немає кримінальних проваджень в Україні, немає. Ніяких негативних наслідків для громадян України, які хочуть оновити свої дані, документи, паспорти чи отримати консульські послуги, точно не буде. Треба пояснити, що отримання військово-облікового документа ніяким чином не означає, що ці громадяни завтра чи післязавтра будуть мобілізовані. Тому що механізму, який би змусив громадян України повернутися, якщо вони цього не хочуть, якщо вони легально перетнули державний кордон, якщо щодо них немає кримінальних проваджень в Україні, в принципі, досить складно. Також раніше членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз в ефірі Радіо Свободи розповіла, що оформлення консульських послуг військовозобов'язаними за кордоном за наявності військово-облікових документів необхідне для розуміння кількості громадян України за кордоном. При цьому вона наголосила, що ні про яку депортацію з-за кордону українців не йдеться. Зараз, згідно з чинним законодавством і українським, і міжнародним, немає механізму депортації людей під час військового стану з інших країн. Жодної депортації відбуватися не буде. Це тільки для військового обліку потрібно для Міністерства оборони. А ви підтримуєте обмеження консульських послуг для українських чоловіків за кордоном? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Тільки цього нам і бракувало. Після раптового похолодання Україну знову вже вдруге за рік шокувала незвична негода з Африки. Кілька регіонів України накрила брудна злива. З неба лється руда вода. Що кажуть у гідрометцентрі, коли прийде спека і яка погода буде на травневі свята? Розповім за мить. Ще 23 березня увесь світ був вражений ось цією картиною. На фото, які більше схожі на кадри з фантастичного фільму «Дюна», зовсім не вигадана далека планета, а європейська Греція. Всього за лічені години популярні середземноморські курорти і старовинні міста вкрилися шаром рудого пилу. Ні пройти, ні проїхати. Як повідомляють метеорологи, цей пил прийшов у Південну Європу з Африканської Сахари. Через таку надзвичайну негоду у Лівії, що на півночі Африки, навіть були змушені тимчасово перекрити небо для літаків. Цей пиловий шторм став найбільшим за останні роки. Щось подібне у Греції фіксували наприкінці березня 2018 року і тільки на віддаленому від материка острові Крит. Це один із найсерйозніших епізодів концентрації пилу та піску в Сахарі з 21-22 березня 2018 року, коли хмари приплили, зокрема, на острів Крит. І от негода дійшла і до України.
тут і там, від Миколаєва на півдні до Києва на півночі українці знімають відео, як з неба лється ледь не червона від пилу вода. Машини вкрилися тонким шаром бруду. І хоча це викликає незручності, в Укргідрометцентрі запевняють, що він аж точно не токсичний. До того ж, в Україні зараз дощить, тож пил приб'є, він навіть не вплине на якість повітря. Пил із Сахари, який вчора спостерігався у Греції, сьогодні дістався території України. На супутниковому зображенні, де пил позначено рожевим кольором, він чітко прослідковується над південними та центральними районами та поширюється на північ, оскільки на більшій частині території країни погоду визначають циклон та вологі повітряні маси. Це сприятиме перехопленню частинок пилу краплями води у хмарах та опадах. Тому цей пил швидше вимиватиметься з атмосфери, втім в деяких районах це явище може надавати хмарам жовтуватий відтінок, а самі дощові краплі, що випадатимуть, міститимуть цей пил і не будуть кришталево чистими. Пил залишатиметься в атмосфері над Україною аж до п'ятниці, і з п'ятниці на суботу відступить на схід та атмосфера очиститься. Тож українцям можна радіти. На травневі свята нам не заважатимуть сахарські піски, але опади ніхто не скасовував. Так, 24 квітня погода буде кепською увесь день. Дощитиме по всій Україні від Луганська до Львова. Наслідки зливи вже можуть відчути на собі кияни. Через підняття рівня води там затопило гідропарк. За даними синоптиків, уже 25 квітня така погода збережеться лише на правобережжі, а вже 26 квітня злива має минути. Свій прогноз зробила і народна метеорологиня Наталка Діденко. У четвер дощі ймовірні в західних областях та на Сумщині і Харківщині. Нарешті території України завтра опадів не очікується. Температура повітря розподілиться цікаво. На заході найхолодніша погода в день плюс 9, плюс 13 градусів. У північних областях від плюс 17 до плюс 22 градусів. У центральній частині плюс 20, плюс 23. Лише на Вінниччині свіжіше, близько плюс 17 градусів. У східній частині плюс 22, плюс 26 градусів. На півдні 18-24 тепла, в Криму до плюс 26 градусів. У Києві завтра, 25 квітня, нарешті просвіток з дощами та плюс 18, плюс 20 градусів. Надалі вже повинна бути людська погода. Тепло десь плюс 15, плюс 22, на сході до плюс 24-26 градусів. І з коливаннями, звичайно. Попри те, що викрутаси, які українцям приготувала погода, можуть здатися для когось дивними, але синоптикиня каже, що таке часом буває, просто не так часто. Запитували, чи колись таке було. Було, просто в нас гаджетів та інтернету не було, а в нас ніякого піску, одні квіточки. Експерти кажуть, що погода нормалізується до травня, але спеки на травневі свята очікувати не варто. Так тепло, як на початку квітня, не буде. Нагадаю, що наприкінці березня та аж до середини квітня в Україні була аномально тепла погода. Спека була пов'язана з потужним виносом субтропічного повітря. Воно супроводжувалося також тим пилом, який до нас надійшов із Сахари. Щось подібне фіксували лише втретє за останні 100 років. А як вам такі екстремальні подарунки від природи? Напишіть нам про це у коментарях, а також підписуйтесь на канал і ставте лайки. У поліцейського, якого мали судити за вимагання 200 тисяч доларів та погрозах, працівники ДБР знайшли ще 14 мільйонів гривень, які пройшли повз декларацію та шикарний Порш у тестя. Підозри вже вручені. Хто він такий, який багаж підозр вже має? Розповім за мить. Був шишкою у поліції, а тепер може стати засудженим. ДБР вручило нову підозру поліцейському, якого й би
з цього вже мали судити. А все через мільйони, які взялися неясно звідки. У ході розслідування працівники ДБР у тісній взаємодії з Національним агентством з питань запобігання корупції провели моніторинг способу життя правоохоронця. Йому повідомлено про підозру в набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, активів, вартість яких більше, ніж на 6500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, перевищує її законні доходи та в декларуванні недостовірних відомостей. Стаття 368. 5 та частина 2 статті 366-2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. За даними прокуратури, йдеться про заступника начальника управління поліції ГУНП в Кіровоградській області. З 2021 по 2022 роки нині підозрюваний у криміналі перебував на посаді заступника начальника одного з управлінь поліції ГУНП в Дніпропетровській області. За 2 роки на посаді той набув активів щонайменше на понад 14 мільйонів гривень. Але книжка пише в декларації про це ані слова, а секрети на мільйони під сімома замками. Ну, щоб не спалити, правоохоронець записав своє майно на тестя і тещо. Отож, на рахунку пенсіонерів – земельна ділянка, елітний житловий будинок та не менш елітний автомобіль Porsche 2017 року випуску. І хоча записаний він на тестя, їздила на ньому дружина топ-посадовця. Проте імена фігурантів не називаються. Встановлено, що фігурант лише за 2021-2022 роки витратив на будівництво та придбання майна понад 14 мільйонів гривень, що не сходиться з його законними доходами. Але вручили цьому правоохоронцю не лише підозру про незаконне збагачення. Ще у 2023 році працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо заступника начальника одного з правоохоронних органів Дніпра. Той, хто мав захищати разом зі своїм братом, вимагав у 3 місцевих мешканців 200 тисяч доларів США і передали цю справу вже до суду, а вимагав гроші правоохоронець з простих будівельників, а щоб ті не відкрутилися, нібито погрожував вбивством. І мова йде про Андрія Довгуна. Правоохоронець вимагав гроші у будівельників, які робили ремонт у будинку, оформленому на його тещу. Вже після ремонту через коротке замикання в садибі трапилася пожежа. Не слухаючи доводів будівельників, правоохоронець всю провину за пожежу поклав на них і почав вимагати відшкодувати збитки, які сам оцінив у 200 тисяч доларів США. Для залякування людей він залучив свого брата. Під час зустрічі з будівельниками вони пропонували розпродати їхні автомобілі та інше майно, безоплатно працювати над відновленням будинку, а одному з мобілізованих робітників наказали кожного місяця перераховувати його заробітну платню, отриману в ЗСУ. Людей залякували кримінальною відповідальністю, погрожували вбивством, обіцяючи закопати тіла так, що їх ніхто і ніколи не знайде. Для того, аби узаконити борг, правоохоронець почав вимагати від чоловіків укласти ще й фіктивні договори позики. А ось і відеодокази від ДБР, як поліцейські із братом обіцяють місто показати. Щоправда, у багажнику свого авто. Я вам говорю, 66. Кожному. Ніхто ні оцю не плюсує вам. Куди ще п'яні з вами? Ви вас не попує, зараз сидіть в землі отут закопано. Я з вами буду розговорювати. Или виберіть себе по багажнику, куди поїхали, блядь. Куди? Куди? А куди в багажники обычно їдуть? В ліс, город посмотрим, хочеш? Ну тебе, дурня, з блокпоста з автоматом вивезу. І суну тобі його в жопу, я говорю. Цю схему ДБР накрило у травні 23-го. Андрій та його брат Євген обвинувачувалися у вимаганні передачі чужого майна з погрозою насильства, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, службовою особою з використанням службового становища і з погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Лише за це обидвом світило до 12 років з конфіскацією майна. І от 31 травня 23-го року Кіровський районний суд Дніпропетровська бере під варту поліціянта та його брата. Але з можливістю вийти під заставу у розмірі 940 тисяч гривень. Ці кошти підозрювані знайшли менш ніж за добу. І ті, хто обіцяв закопати, знову опиняються на свободі. На них поклали обов'язки поводитися гарно та не відсвічувати, поки триває досудове розслідування. Про те, чи в безпеці робітники, які поскаржилися на Довгунів. Видання «Інформатор» також повідомляло, що родина братів Довганів займається ще й бізнесом, який пов'язаний з будівництвом. Проте прибуток приносила здача в оренду нерухомості у житлових
комплексах. Звідки, власне, і могли взятися так швидко кошти на заставу. Журналісти стверджують, що загалом у 2020 та 2021 роках брати Довгуни стали власниками або співвласниками 13 об'єктів нерухомості, які кожного місяця приносили понад 350 тисяч гривень доходу. Мабуть, завдяки цьому родина Довгунів має непоганий автопарк, який коштує сотні тисяч доларів. Ці авто з номерами 0780. Погодьтеся, розкішний збіг, дуже красиво. Чи, можливо, це авто, яке родина придбала для допомоги нашим військовим на передовій? Але тепер додалася ще одна підозра, тож є шанси, що цю справу таки доведуть до кінця. Наразі вирішується питання про обрання поліцейському запобіжного заходу. А як думаєте ви, чим закінчиться ця історія? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.